Вітаю, друзі! Сьогодні у мене для вас є особливий пляцок. Він ніжний та пухкий, наче невагома хмаринка, має виразний незабутній смак і подобається, мабуть, усім. Цей пляцок варто спробувати приготувати хоч раз, наполегливо рекомендую, тож до роботи. Для ніжних шоколадних коржів у чашу викладіть 4 яйця, у мене яйця середнього розміру. Докладіть до них 2 грами солі, це третина чайної ложки, і нехай далі трішки попрацює техніка. Збивайте на нижчих обертах міксера приблизно 1 хвилину. Далі поступово порціями всипте 120 грамів цукру. Підвищіть швидкість міксера і збивайте ще приблизно 8-9 хвилин до світлої, дуже пишної маси. Ця маса повинна бути дуже добре збитою. Подивіться, як із лопатки повільно стікає правильно збита маса, залишаючи на тісті видимий слід, який довго не розтікається. А з вінчика вона повинна стікати густою широкою стрічкою. За цей час ви можете підготувати інші інгредієнти. У мисочку налийте 60 мл олії, долийте до неї 80 мл молока кімнатної температури і перемішайте. А для сухої суміші у миску просійте 120 грамів борошна, докладіть 2/3 стандартної пачки розпушувача, розрахованої на 500 грамів борошна. У мене пачка важила 10 грамів, тому я додала 6 грамів розпушувача. У вас вага розпушувача може бути іншою. Далі всипте 25 грамів темного якісного какао. Обов'язково додавайте какао, просіявши через сито, а усі грудочки розітріть ложкою. Перемішайте усе до однорідної маси ще до того, як будете всипати у тісто. Далі міксером ми користуватися не будемо, щоб максимально зберегти повітряність маси. Розділіть суху суміш на 3 частини і поступово вінчиком вмішайте їх у тісто. Рухайте вінчиком по кругу знизу вверх, добиваючись повної однорідності. Нам одночасно потрібно і зберегти повітряність маси, і попіклуватись, щоб не залишилось непромішаних грудочок. Наприкінці акуратно влийте нашу рідку суміш і знову ніжно перемішайте лише до повної однорідності. Тісто виходить ніжним та повітряним, а завдяки додаванню молока та олії воно не буде сухим. Випікати ми будемо у формі розміром 36 на 28 см. Застеліть дно форми якісним пергаментом. Висота бортиків форми повинна бути не нижче 4 см. Рівномірно вилийте тісто у підготовлену форму. А потім лопаткою розправте по усій формі, стараючись зробити так, щоб товщина тіста усюди була однаковою. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі вверх-низ без конвекції за температури 170 градусів Цельсія приблизно 20 хвилин до готовності. Але завжди орієнтуйтесь на особливості своєї духовки. Цей корж краще не перепікати. Готовий корж під натиском пальця буде активно пружинити, а дерев'яна шпажка повинна виходити із центру коржа сухою. Повністю охолодіть корж, а потім розріжте його на 2 частини, кожна розміром 18 на 28 см. Відразу покажу, наскільки рівним, без горбика посередині виходить цей корж. Він одночасно ніжний, пружній і вологий. Найкраще зараз загорнути його у плівку і залишити на 6-8 годин для стабілізації і для того, щоб волога рівномірно розподілилась по усьому коржі. Друзі, ділюсь з вами радістю. У мене щойно вийшла новесенька книга подарункового формату «Великодня випічка», яка може стати вашим надійним помічником у підготовці до свята чи чудовим подарунком для ваших рідних та близьких. Це справжнісінька енциклопедія смачної випічки до Великодня, величезна кількість цікавих та дуже смачних рецептів пасок, баранців, великоднього печива, крафінів та іншої цікавої великодньої випічки. І це не просто рецепти. У книзі пояснюється, чому слід робити саме так і що робити для вдалої заміни інгредієнтів. Точно зважені інгредієнти, великі кольорові фото до кожного рецепту, якісний папір та поліграфія, тверда палітурка вас приємно вразять. Для замовлення пишіть мені на Viber. Далі корж з нижньої сторони просучіть.
У мене це кип'ячена охолоджена вода, в якій я розчинила смородинове варення і додала трішки амарето. А далі змастіть тонюсіньким шаром густого варення із чорної смородини. У мене це смородина, розтерта з цукром у співвідношенні 1 до 1. Цей шар повинен бути дуже тонесеньким. Підготуйте таким чином обидва коржі. У кулінарну рамку з високими бортиками на підложку викладіть один корж змащеною стороною вверх. І тільки після цього починайте готувати зефірну масу. Для цього у товстостінний ковшик всипте 8 грамів агар-агару. Влийте до нього 50 мл води кімнатної температури. Перемішайте до однорідності і залишіть на 5 хвилин. Далі докладіть 80 грамів цукру і 250 грамів живого смородинового варення. Це чорна смородина, розтерта з цукром у співвідношенні 1 до 1. Перемішайте до однорідності і далі на плиту його. Вогонь повинен бути середнім чи трішки вище середнього. Помішуючи, доведіть до кипіння. І далі нам потрібно, постійно помішуючи, варити масу приблизно 4-5 хвилин. Але паралельно у чашу для збивання викладіть 2 білки від яєць середнього розміру. І нехай далі трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах приблизно 1 хвилину. А далі поступово всипте 120 грамів дрібного цукру. Збивайте до повного розчинення цукру і утворення світлої стабільної піни. Повернімося до нашої ягідної суміші. Спочатку кипіння буде водянисте, буде багато дрібних, швидких бульбашок. Десь через 2 хвилини бульбашки стануть більшими, кипіння дещо сповільниться, а маса стане густішою. Але поверхня все ще буде активною. А через 4-5 хвилин бульбашки стануть великими, лопатися будуть повільніше лінивими вулканчиками, а сироп буде стікати широкою стрічкою, а остання капля тягнутись. Якщо у вас є кулінарний термометр, то температура сиропу повинна бути 104 градуси Цельсія. І далі діяти слід швидко. У білкову піну, яка збилась до повної стійкості, не припиняючи збивання, на низькій швидкості тонкою цівкою починайте вливати киплячий сироп. При цьому лийте так, щоб цей сироп не попадав на вінчики міксера. Перемішуйте усе разом приблизно 1 хвилину. Ви побачите, що піна почне гуснути. І тут слід пам'ятати, що чим довше ви будете збивати, тим густішою ставатиме маса, а нам не потрібно її перезбити до дуже густого стану. Нам потрібно зупинитись на моменті, коли вона уже густіє, починає тримати форму, але дзьобики на лопатці м'якенькі і ще гнуться. І на цьому етапі маленькими шматочками поступово докладіть 40 грамів дуже м'якого вершкового масла. І перемішуйте приблизно 1 хвилину, поки усе масло рівномірно не розійдеться по зефірній масі. Подивіться ще раз, маса не збита до густоти, а дуже повільно, але ще сповзає із вінчиків. Далі слід діяти дуже швидко, бо маса буде гуснути у нас на очах. Рівномірно вилийте зефірну масу на підготовлений корж. Швиденько розрівняйте її по усій площі. Зверху викладіть другий корж змащеною стороною до зефірної маси і долоною злегка притисніть його до маси. Зверху я змастила корж залишками зефірної маси і посипала вафельними крихтами. Усе. Не забудьте накрити форму харчовою плівкою і залишити за кімнатної температури для стабілізації на 6-8 годин. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Вага пляцка невелика – 1 кг і 240 грамів, висота – 4 см. А така мінімальна вага при такому досить великому розмірі говорить про те, що цей пляцок ніжна, повітряна, майже невагома хмаринка. А ось яка ця ніжність всередині. Пляцок виходить не тільки красивим та ніжним, але і цікавим, з виразним смаком чорної смородини. Чудові, соковиті шоколадні коржі гарно поєднуються як із цим варенням, так і з цікавою зефірною масою. Не дивлячись на невелику вагу,
Пляцок можна нарізати на величезну кількість порційних шматочків для подачі, що дуже вигідно. Шматочки гарно тримають форму, не кришаться і не розвалюються при нарізанні. Зефірний прошарок не відшаровується від коржів. Одним словом, це суцільна краса і смакота. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.